Собака, на рахунку якого сотні врятованих життів. Пес, який підкорив мільйони українських сердець. Патрон – найвідоміший чотирилапий розміновувач, талісман чернігівських піротехніків. Сьогодні про такого милого Джек Рассела мріють майже всі. Та чи всі готові до гіперактивності пухнастого друга? Наша Ольга Величко вивчала породу та знайшла патрона по-дніпровськи. О, це мій улюблений. Я дивлюсь його інстаграм-сторінку. Ну, такий умний, він потрясаючий. Я його бажаю. Він найпопулярніший український пес. Від нього шаленіють діти, закохуються в нього і дорослі. Патрон – собака-талісман чернігівських піротехніків. Вперше про патрона Україна та світ почули після деокупації Чернігівської області. Пес разом із піротехніками управління ДСНС розміновував звільнені території області. Та на патрона до початку війни чекала геть інша доля. Песика подарував на день народження своєму синові керівник піротехнічної групи Михайло Ільєв. Собака з гарними генами мав брати участь у різних виставках та конкурсах, але патрон проявив інші таланти. Ніхто не розраховував, що він так під час війни покаже себе з іншої сторони і слава прийде не по виставках. А ще патрон підірвав соцмережі. У найвідомішого пса в інстаграм понад 300 тисяч підписників. Там він ділиться своїми думками, розповідає про щоденні досягнення під час розмінування і трішки про особисте. Днями чотирилапий відсвяткував свій третій день народження. Зняв жилет ДСНС і одягнув галантний метелик. А привітали цуцика тортом з паштету та його улюбленим сиром. Знайомтесь, а це патрон по-дніпровськи – Річі. Йому вже майже 3 місяці. Джек Рассела собі завели Олександра та Владислав засоби. Подружжя розповідає, вподобали грайливого вухання ще задовго до популярності пса-піротехніка. Коли ми забирали, готувалися до його переїзду до нас, ми запитували у його власниці тоді. Вона казала, що для нього тільки треба миски, його місце і іграшки. М'ячики вони дуже полюбляють. Це для нього просто щось, якась любов. Поки Річі ще маленький, саме час його виховувати та дресирувати, каже Олександра. Цуценя демонструє, як виконує перші команди. Річі, ждать. Можна. Джек Рассел і порода гіперактивна. Полюбляють гратися з м'ячиком, щось постійно винюхують та вимагають багато уваги. Як і будь-якому псу, Річі потрібен збалансований раціон. Якщо корм йому купляти, то він ще малий, у нас десь 2 кілограми на місяць зараз сідає, то десь 450 гривень, 500 гривень, 5-6 вкусняшок. Ну, на місяць, якщо так оце просчитати, десь, стабільно гривень 700 в середньому, 700-800 гривень на малу собаку. Досконально все про Джек Расселів знає й пані Софія. Коли я побачила ось цю собаку, ось цю собаку, то все. Це кохання. Розводить маленьких патрончиків жінка вже майже 10 років. Джек Рассел Терьєр – це охотник. Але в сучасному світі це собака-компаньон, яка буде з чоловіком при будь-яких обстоятельствах. Хочете ви бігати в 5 утра – пожалуйста, він буде з вами. Хочете спати до 10 – без проблем, він підтримує вас. У Софії 4 дівчинки. Кожна титулована і кожна особлива зі своїм характером. Джек Рассел буває 3 видів по шерсті. Є жесткошерстний, є гладкошерстний і є проміжуточний тип брокін. Жесткошерстний Джек Рассел Терьєр требує регулярного тримінгу, але при цьому жесткошерстні собаки і брокіни не ліняють, практично нет шерсті від них. Гладкошерстні Джек Рассели не требують особого уходу, але ліняють круглий год. Софія каже, з появою зіркового патрона кожен хоче і собі милого вухання. Однак придбати собаку – це ще не все. Це справжній член родини, який потребує постійної уваги та часу. Тож це слід враховувати. Все хочуть патрона, але як заводчик Джек Рассел Терьєрів я вам скажу, що це великий мінус породі. Тобто зараз породу просто будуть ухудшати. Популярність ніколи не приносить нічого хорошого. Потому что все видят картинку, и никто не думает, что стоит за этой картинкой. Никто об этом не думает. Не задумывается, что нужно вложить в этого патрона, чтобы он стал этим патроном. Щенка нужно брать в 2,5-3 месяца. Раньше категорически нельзя. До 2 месяцев они все едят мамино молоко. Это очень полезно для иммунитета. И
после 2 месяцев делаются комплексные прививки. А поки ви ще роздумуєте, чи взяти собі Джек Рассела, маленький Річі будує плани на майбутнє. Ми йому заказали ошейник з вишивкою, де буде написано «Бандера пес». Сапером він явно не буде. Ну, буде маленький охоронець. Ольга Величко, Олег Радіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».